Всім привіт! Ми сьогодні з дівчатами розпакуємо новиночку від Pets Alive. Ось в такому яєчку заховані веселі пташки. Їх може бути 4 варіанти, але ми не знаємо, хто дістанеться нам. Можливо, нам підкажуть лапки. Давайте почнемо. Вау! Відкривайте, відкривайте. Ну, не можете? Це хто? Це тукан? Це, напевно, тукан. І дуже багато всього чогось дуже цікавого. Зараз подивимося, що саме в пакетках. Окрім самого героя, якого звуть Бузо, у нашій були в пакуночку. Ось це сертифікат на всиновлення. Це трошечки маси для ліплення. Гребінець, бо їм треба, щоб вони були з гарною зачіскою. У нас є наліпки з усіма 4 героями. І листочок колекціонера, де є наш герой. Ось він, подивіться. Ось наш Бузо. Наш Бузо вміє якісь видавати звуки, якщо ми натиснемо йому ось сюди на кліпці. І може повторювати все за дитиною, що скаже вона. Тільки сюди потрібні елементи живлення, вони не входять до комплекту. Зараз поставимо. Для роботи нашого Pets Alive веселого пташеняти Бузо потрібно було 3 батарейки типу трав, не входять до комплекту. Але натискаючи йому на кліпці, будь ласка. Ми почуємо різні мелодії. Наступна буде з днем народження. Всім відома мелодія. Клас. А якщо натиснути йому двічі коротенько? Привіт! Ти добрий? Він все-все-все повторює, він повторюшка. Клас! Це скрізь. А ще він дуже класно пахне. Вони бувають різних кольорів.